Олег Ляшко, Радикальна партія. Нарешті, майже через два роки після того, коли законопроект про відновлення соціальних гарантій чорнобильцям був зареєстрований в парламенті, ми дійшли до того, щоб розглянути його в цьому залі. Знадобилося три дні, щоб фракція Радикальної партії блокувала парламентську трибуну. І я дякую всім народним депутатам, які підтримали нашу ініціативу про відновлення соціальних прав для чорнобильців. Це надзвичайно важливо, особливо напередодні 32-ї річниці Чорнобильської катастрофи. Законопроект пропонує перерахувати пенсії чорнобильцям, відновити право на медичне, соціальне забезпечення, відновити харчування за рахунок держави дітей у школах, які знаходяться у зоні постраждалої від радіаційного забруднення. Рішенням уряду Азарова у 2011 році чорнобильські виплати були переведені в ручний режим. Було з цього приводу два рішення Конституційного суду України, яким забороняється і передбачено, що у державному бюджеті мають бути вказані кошти на виконання Чорнобильського закону. Але влада постійно вигадувала приводи для того, щоб не виконувати закон, мотивуючи тим, що немає грошей. Ми знаємо, де взяти гроші. Треба припинити торгувати сировиною, перекрити контрабанду на митниці, перекрити корупцію в газовій енергетичній сфері, створювати робочі місця для українців, дати дешеві кредити для національного бізнесу. І тоді будуть гроші в українській економіці на виконання і чорнобильських, і всіх інших соціальних програм. Влада пішла по найлегшому шляху – скасувати дію Чорнобильського закону. 32 роки тому, коли мільйони людей, українці, рятували і Україну, і світ від чорнобильської чуми, тоді ніхто не рахував ні гроші, ні те, в що це обійдеться. Сьогодні, коли ці люди на похилому віці, коли їм треба медична допомога, коли треба величезні кошти на лікування, на елементарні потреби, в них немає цих грошей. Те саме сьогодні вигадують усілякі пільги для учасників визвольної війни на Сході. Важливо не кількість пільг, а їх виконання. Тому що коли держава обіцяє, вона має виконувати те, що обіцяє. І пільги чорнобильцям, і пільги ветеранам, і пільги батькам по догляду за дитиною, і всі інші соціальні програми. А інакше, коли голосують перед виборами, щоб дурити людей, згадайте афганці, згадайте діти війни, чорнобильці і інші категорії громадян. А потім, коли доходить до виконання, кажуть, немає грошей. Тому єдина можливість – це бути правдивими і справедливими. І тому розгляд цього законопроекту в Верховній Раді про відновлення соціальних гарантій для чорнобильців – це відновлення справедливості перед цими людьми, які ціною свого життя, ціною свого здоров'я захищали нашу країну, захищали весь світ. Сьогодні прийшов час відновити справедливість, повернути чорнобильцям те, що належить їм по закону. Вони не просять нічого більшого. Вони навіть не просять додаткових пільг, хоча на них заслуговують. Я закликаю парламент проголосувати за закон і відновити дію державних гарантій для чорнобильців. Оскільки це фактично останній пленарний тиждень перед трагічною річницею 32-ї Чорнобильської катастрофи, я ще раз хочу від імені фракції Радикальної партії подякувати мужнім чоловікам і жінкам, героям, рятувальникам, пожежникам, військовим, водіям, будівельникам, величезні маси людей рятували Україну і світ від чорнобильської чуми. Багато, на жаль, із них уже немає, багато хто помер. А ті, хто залишив, заслуговують на увагу, на повагу, на підтримку українського парламенту, українського уряду і української держави. Честь вам і хвала, шановні герої. Велика подяка, велика шана. Ми пам'ятаємо вас. Ми вам щиро дякуємо. Ми зробимо все, щоб захистити ваші права на достойне забезпечення, на достойну пенсію, на достойну соціальну допомогу. Гроші є. Треба тільки дати їм тим, хто цього потребує, а не красти і виводити в офшорні рахунки. Відновлення справедливості – це голосування за цей закон. І я прошу голову парламенту оприлюднити в парламентській газеті «Голос України» список всіх,
тих народних депутатів, хто голосував за відновлення дії Чорнобильського закону, і список тих, не повертається слово сказати, народних депутатів, це будуть антинародні депутати, хто не голосуватиме за цей закон. Оприлюднити ми розклеїмо на кожному стовбі. На кожному стовбі дійдемо до кожного села. І цей список антинародних депутатів, які не проголосують і не повернуть чорнобильцям пільги, ми доведемо до кожної сім'ї в Україні. Щоб всі знали, хто грабує українців, хто служить владі, а не народу і справедливості. Закликаю парламент відновити справедливість, відновити правду, підтримати чорнобильців, подякувати нашим героям.